До Всесвітнього дня пам'яті людей, котрі померли від СНІДу, працівники соціальних служб Тернопільської області провели акцію «Світло життя». Пояснюю, що це таке і взагалі, яка це проблема в світі і взагалом в Україні. Потребує наша громадськість і я тільки за такі акції. Під час акції соціальні працівники розповідали, зокрема, про контрацепцію і природне планування сім'ї. Крім того, усі охочі тернополяни могли зробити тест на ВІЛ-інфекцію і перевірити власні знання щодо смертельної хвороби. Чим більше людина буде знати, тим більше буде обережнішою, тим більше буде лояльною, толерантною до тих, хто є поруч з нею і має таке захворювання. Найчастіше СНІД поширюється серед людей віком до 30 років, розповідають спеціалісти з Товариства Червоного Хреста в Україні. Безпечність молоді та дітей у повсякденному житті у значній мірі лякає соціальних працівників. Саме тому вони запитували у людей про ризики зараження та способи захисту від СНІДу. Ми маємо можливість їх виправити, коригувати, вони мають можливість задати нам запитання і ми додаємо додаткові відповіді. Додамо, що в перший день пам'яті загиблих від СНІДу відзначили у Сан-Франциско у 1989 році, а символ боротьби з хворобою – червону стрічку – у 91-му році вигадав художник Франк Мур.